На Дніпропетровщині зафіксували масштабний витік хлору. Надзвичайна подія сталася вранці понеділка на складах, що належать Криворізькому міськводоканалу. Вже відомо, при переливанні рідкого хлору в транспортировочну ємність не витримав ущільнювач. Як наслідок, близько 30 кілограмів хлору здійнялося у повітря. Утворилася хмара на площі приблизно 100 квадратних метрів. До місця події негайно прибули підрозділи надзвичайників. Вони ліквідували виток та за допомогою реагентів осадили хмару. Є і постраждалі. 54-річну жінку, що працювала оператором хлорних установок, відправили до лікарні. Є підозра на отруєння парами хлору. Нині на місці події працює спеціально створена слідча комісія. Производилось включення водяних завіс і подача води для охлаждення і осадження остатків. І в 10:15 аварія була ліквідована.